Пане Євгене, я вас вітаю в нашій студії. Добрий день. Ви зараз відповідаєте за цивільно-військове співробітництво, але від початку повномасштабної війни ви були на бойових завданнях. Чому, так би мовити, зараз змінили трохи напрям діяльності, власне? Розкажіть про це. Ну, було прийнято рішення мене підвищити на цю посаду. Це я тоді був командиром взводу, потім став командиром роти, і після цього вже став помічником командира бригади з ЦВС. Тобто, по-перше, це була вакант, який потрібно було кимось все одно, хто цю посаду повинен був зайняти, тому що це дуже важливе питання співробітництва. Тому що, по-перше, Україна йде НАТО, це натівський стандарт, цю службу мати взагалі в своєму складі. А по-друге, вона має виконувати дуже важливі функції. Тобто, наприклад, співпраця з місцевими органами влади, вивчення ситуації з підтримкою населення, співпрацювання з благодійними фондами, там дуже багато, великий, широкий спектр потреб, які саме покриває ця служба наша. І, на жаль, коли так вийшло, що бригада виконувала завдання в Донецькій області, як правило, і не дуже було розвинено. От, наприклад, є у Запоріжжі батальйон 114, до якого я раніше був, да? Але, в принципі, він був постійно майже в Донецькій області, трошки зараз близько до Запорізької та Донецької. І тому, виходить, що вони просто не могли банально спілкуватися з місцевою запорізькою владою. І доводилося, наприклад, спілкуватися з іншими місцевими адміністраціями. Ну, тобто, треба було налагодити. Там дуже багато питань функціонування, вивчення потреб населення. І зараз це покладено вже на ЦВС, так би мовити, як уже офіційне завдання. Тобто, умовно кажучи, групи військово-цивільного співробітництва відповідають і за Донецький, і за Запорізький напрямок зараз? Насправді вони знаходяться як штатні одиниці в кожному батальйоні нашої Запорізької ТРО, плюс бригада. І де виконує завдання батальйон, там вже і виконує завдання ЦВС батальйону. А бригада, вона систематизує роботу, ставить завдання і вже працює на більш там на міському, обласному рівні, на більш високому. Але військові цієї групи, вони також мобільні і також виїжджають по позиціям на місця безпосередньо? Ну, вони і є на позиціях, насправді. Просто на ЦВС покладено ще завдання евакуація загиблих. Тому, насправді, от це дуже важлива, дуже важлива роль, але так називаємо на щиті вивозити полеглих побратимів складна місія морально, тому це покладено на ЦВС. Так само військова адміністрація, можливо, поки вона не створена, ЦВС може заміняти собою на місцевому рівні. Коли звільняється район або населений пункт нашими військами, то треба, це покладається, по-перше, на ЦВС, щоб вона розвідала ситуацію, вивчила потреби і якось організувала роботу на рівні, ну, щоб потреби населення покрити, щоб зв'язатися і щоб доєднати назад це все, тобто контролювати цей процес. Населення, яке зараз залишається безпосередньо на тих територіях, де ведуться бойові активні дії і які не виїжджають з тих чи інших причин, вони можуть звертатися по допомогу, наприклад? Звичайно, так. Дивлячись, які у них потреби. Як правило, ще цивільно-військові групи, вони вивозять ще і місцеве населення, якщо їм потрібна евакуація, наприклад. Ну, я таке робив так само в Донецькій області. А чи входить також до групи військових, цивільно-військового співробітництва також і волонтерство? Можливо, наприклад, доставляти ті ж самі необхідні продукти харчування або речі першої необхідності? Це все треба, можливо, робити з нуля. Інколи це, можливо, може бути не налагоджено. Треба на це, ну, це щоденна робота. Тобто, насправді, багато задач. Не так просто це встигати. Але от коли ми навіть до свята привітали наших дітей з сіл відповідальності зон деяких батальйонів, то так само це робота ЦВС. Військові групи цивільно-військового співробітництва почали діяти від початку повномасштабної війни Росії проти України? Чи, скажімо, така співпраця налагодилася вже упродовж? Ну, насправді, за натовським стандартом, спочатку групи цивільно-військового співробітництва були створені 17-го року. Але вони були як окремий вид при генеральному штабі. А в ТРО взагалі тоді ж не було ще,
як окремого роду військ. Ну, наша, можна сказати, що бригадне ЦВС почало працювати з початку широкомасштабних бойових дій. Наше головне завдання – це забезпечити потреби нашої бригади. І не просто так нам потрібен будівельний ліс для бліндажів і подібні ситуації, тому що є перспективні завдання, а є надважливі. Реалізація надважливих співпраці з місцевою адміністрацією військовою в Запорізькій області дуже важлива, тому що ми запорізька бригада. І маємо надію, що все буде успішно продовжуватися, і ми вже вибудуємо певний діалог і стосунки на більш тісному рівні, щоб у нас не було, ну, щоб не було бюрократизму, і головне, щоб було ефективно. Тому що потреби бригади, вони формуються в залежності від подій на фронті, і тому це дуже важливо для нас, реалізація співпраці. Головне – це соціальна підтримка сімей військовослужбовців. Якщо це потрібно, то це треба вирішувати на рівні якраз адміністрації Запорізької, наприклад. Думаю, треба підтримувати як окремий вид діяльності, закласти підтримку сімей військовослужбовців, які вивезли свої сім'ї з окупованих територій, тому що вони за якийсь кошт повинні знімати навіть банально житло. І про це ніхто не думає, на жаль. А я вважаю, що у нас повинно було б бюджет міста витрачати на оборону набагато більше. Навіть, наприклад, закласти навіть і ті компенсації, тому що можна ж, ну, розумієте, сім'ї військовослужбовців живуть в цьому місці і так само страждають від обстрілів, як і звичайні мешканці. І, як на мене, то розвиток укриттів – це і допомога і армії, і цивільному населенню. Оце і є одна з причин співпраці. Головне – це забезпечення потреб. Тому що, якщо нам, так би мовити, потрібно нові укріплення, да? Тобто ми будемо йти вперед, то це треба закласти фундамент вже зараз, щоб не було пізно. І треба вирішувати всі питання, я ж кажу, завчасно, думати наперед. Ми про фронтовий регіон, я вважаю, що у нас повинна бути в Запоріжжі військова адміністрація. Ви розумієте, у нас немає навіть мера. Навіть нікому на щось пиняти. Пане Євгене, для вас особисто, як для військового вже з досвідом, ще починаючи з 2014 року, зараз ця повномасштабна війна, яка триває, загалом, от ви бачите по своїм побратимам, стало, скажімо так, важче зараз чи стало легше, оскільки вже мають бойовий досвід? Ну, багато легше, тому що, хоча ми несемо втрати, але більша частина, ну, давайте про ТРО поговоримо, тому що багато просто прийшло воювати, захищати свій край, свою країну, своє місто рідне. Тобто люди не мали військового досвіду, ну, процентів, я не знаю, у відсотках, може, 80-70, а може, всі 90. Я можу судити просто по своєму підрозділу, десь в кращому випадку відсотків 5-10 мали якийсь досвід, навіть менше. Це, тобто, не суттєвий рівень. Ну, а за цей час, звичайно, досвід вже великий, досвід боїв. Ви особисто, як військовий, від початку повномасштабної війни щось опанували нове? Доводилось вам якісь, можливо, нові навички, знання здобувати? От за майже вже рік, скільки триває повномасштабна війна. Так, довелося. Зокрема? Ну, з ПТРК стосовно, довелося це робити. Західну зброю деяку освоювати. Не все, звичайно, вдалося так просто зробити. Фактично, часто було таке, що ми отримували зброю і не знали, як її користуватися. А потім вивчали фактично самі по собі. На жаль, це дуже неправильно. Ну, довелося навчатися, щоб виживати. Але я все-таки вже не солдат тепер, і офіцеру більше потрібно мати досвід командування, а його не було. Це більше для мене була проблема. Здобуття такого досвіду вже в полі бою. Взагалі хотілося якби перемогти і ще й вижити до цього, тому або навчаюся, або помираєш. Ну, якось так. Хоча я ніколи не був кадровим військовим. На жаль, або на щастя, я не знаю, правильно це ні, я навіть строкову службу не служив. Тому я був мобілізований раз, потім другий раз. На жаль, якось так. І, в принципі, я вважаю, що потрібно було краще навчати кадри,
я не знаю, чи достойний я був би офіцером, розумієте. Можливо, був хтось кращий, хтось талановитий. У нас просто не було часу не тільки навчатися, а у нас не було часу фактично і навички проявляти. Тому що мені довелось просто банально йти в бій, як і солдати, які були поруч, і все. Не можу сказати, що там було щось таке на рівні якоїсь тактичної групи. Це вже потім довелося. Просто мені довелося командувати, на жаль, зведеним підрозділами. До мене таке не готували. Це рівень десь майора і вище. І, чи полковника, це теж, як ви розумієте, бойове злагодження потрібно для цього. Тобто треба навчатися не під час, а до. А у нас буде лише після. На жаль, це так з першого дня Майдану почалося. Що ми просто реагуємо на ситуацію, яка виходить. Я пам'ятаю, як коли почалося ще в 2014 році, як ми робили блокпости, як ми на них почали стояти, потім чергувати, потім їх створювати, якось укріплювати. Ви ж розумієте, це ми робили самі, практично без керівництва військових, особливо до початку АТО. Це дуже, насправді, я вважаю, це наш помилка вже наших силових кадрів, тому що вони поєдналися до нашої ініціативи, коли я був членом самооборони ще Майдану. Це неправильно. Це вони повинні були, як військові, або навіть кадри військові, чи колишні військові, правоохоронці, наприклад, я маю на увазі нашу поліцію, ну тоді це міліція була, вони повинні були ініціатором бути. Не ми їх запрошувати до себе. Ну, а ви бачите, як вивчили, що справа захисту народу – це справа народу, перш за все. На жаль, отак. Ви особисто, як військовий, що бачите зараз за майже вже рік повномасштабної війни? Які зміни відбулися на краще, на гірше? І чого ще бракує? Ну, нам бракує зброї. Нам завжди буде бракувати зброї, тому що я вважаю, що армія повинна бути збільшена. Зроблені повнокровні бригади. І уж точно не з одним автоматом на танки потрібно йти. На жаль, це неправильно. Я вважаю, що окрім зброї, нам буде не вистачати завжди навичок зброї. Треба ж використовувати це все, вміти. Але нам доведеться вчитися на помилках, на своїх, на своєму власному досвіді. Але ми маємо надію, що поки ми пішли з першого дня, держава отримала можливість навчати кадри за цей час. Вже десь в березні вони це і почали робити, я думаю. Ну, може, квітня. Але якби у мене був вибір, я би пішов в ту бригаду, де я воював, а краще в той підрозділ, де я був ще з самого початку війни. Бо для мене війна не почалася в 22-му році, це неправильно, я вважаю. Поки Захід не передасть нам зброї більше, ніж ми захоплюємо у москалів, то про повноцінну підтримку мова не йде. Я вважаю, що вона, звичайно, є, вона більше політична, але нам потрібна набагато більше військової підтримки, ніж зараз. Хоча треба бути вдячними і за це. Мене вже цікавить, що буде після війни, і як нам зробити так, щоб зброю, яку ми отримали, могли ми самі її не тільки ремонтувати, але і забезпечувати боєприпасами. Це над цим потрібно буде працювати. Ви згадали за зброю окупантів. Чи вдається українським військовим відбивати зброю і потім використовувати вже на нашу користь? Звичайно. Це і робила наша бригада. Це насправді часто. Але, чесно скажу, вони, дивлячись, де який період, дивлячись, яке угрупування військ, багато не кидають зброю. Багато зброї, ну, стрілково так, більше, звичайно. А от щоб техніку захопити, її більше знищили. Мені особисто доводилось брати участь в знищенні техніки, але нічого я особисто не захопив. Ну, але я чув про такі випадки, що інші батальйони в бригаді захоплювали техніку ворожу. Пане Євгене, я вам дякую за розмову і слава Україні, і слава Збройним силам України. Дякую, що запросили. Героям слава.